Як людину назвеш, така і доля буде у неї. У цьому вислові, переконана пані Ірина, є частка правди. Каже, своїм ім'ям абсолютно і повністю задоволена, тож ніколи й думки не виникало його змінити. Оно мені підходить, скажімо так. Тобто воно определяє мир, і моя асоціація, і батьки так назвали, так бачили, уважаю їх вибір. Щодо інших, каже, змінювати ім'я чи ні – це особисте право кожного. Однак підходити до цього потрібно відповідально. Це їх особисте право, що хочуть, то й роблять. Ну, я не бачу в цьому ніякої. Тільки тут треба такий нюанс є, що змінюєш ім'я, то може змінитися життя, тому що ім'я, ну, определяє некоторую сущність чоловіка. Тут би посмотреть по зв'язкам, по даті рождення, по всьому остальному, тоді абсолютно. Знаю людей, які осознанно, ну, після 30 років міняли своє ім'я, тому що не чувствовали себе в тому. Випадки, коли людині некомфортно зі своїм ім'ям, і вона вирішує його змінити, трапляються, хоч і не часто, каже начальника Мукачівського ДРАЦу. Власне, імена бувають рідкісні випадки. Ну, може бути такі, як, наприклад, Оксана на Ксенію міняти, або навпаки, або подвійне на якесь одне ім'я. Останнім часом не звертається, але така є можливість. Тобто громадяни не обмежені в цьому праві. Якщо їх при народженні їм дали якесь конкретне ім'я, але протягом життя воно їм чи не є для них їхнім іменем, то вони мають право його змінити на більш те ім'я, яке вони, власне, його вважають своїм. Також допускається називати дитину й подвійним ім'ям. Це також досить розповсюджена практика. Ну а вже з 2021 року в Україні можна змінювати не лише своє ім'я чи прізвище, а й навіть по батькові. Ні, ну представте отцу. Мені кажется, це буде дуже неприємно, якщо поміняють отчество. Тобто це як, отречься від отця? Если нет отца, да, или если к нему неприязнь, он не принимал участие в воспитании, то, возможно, тогда это как вариант, как протест, как обида. Ну, не знаю, как. Випадків, коли б людина хотіла змінити по батькові, в Мукачівському ДРАЦі ще не було. Та зробити це може кожен, починаючи вже з 16 років. 14-15-річні можуть це зробити тільки за згодою батьків. Дотепер до цього року, 2021-го, це неможливо було здійснити, були відповідні зміни, але тепер воно відновилося і передбачає зміну, можливість зміни громадянами по батькові. Поки що не було таких звернень, але перед цим були такі випадки, що бажали змінити дійсно по батькові. Зміна імені, прізвища чи по батькові – справа вкрай відповідальна. Перш ніж піти на такий крок, потрібно добре зважити усі за і проти, щоб решту життя про це не шкодувати.